Я не SEO. Ку-ку, де баночки? Допомагає гриби? Для мене ми компанія якогось нового покоління. Зроби мені круто. А от Слобож – це лісний пожар, який піздець як важко потушити. Так точно виповняємо. Мене це болить особисто. Поняв? Що тебе тримає в компанії? Ну це був рік хаслу. Тому це мене і тримає. Ти з 20-го року від нас пішов? Це не моє. Були успіхи, помилялись, успіхи і так далі. А зараз ми ніби просто стаємо зрілішими. Ми даємо людям свободу. Міфічним чином дістаєш цей стонік, симпатчем, ти кайфуєш. Кожна команда – це унікальний кейс. Ми настільки всі різні. Ну це реально страшно. Бля, яке вигорання. А хто ж далі? Я розумів, що коли я заходив в цю команду, розумів, що я втрачу там всіх своїх друзів, які сюди зайдуть. Всім привіт! Ви на каналі Devils. Сьогодні в нас буде цікаве інтерв'ю з SEO Сашою. Олександр – новий SEO Devils. Останні 2 роки він займав позицію операційного директора. Він приєднався до Devils майже на старті, як тімлід байерів, а у 2020 році завершив свій перший етап співпраці з компанією. У 2023 році Олександр знову став частиною команди та вибудував ключові операційні процеси, сформував нову візію і фактично врятував Devils від краху. Он пришел и просто из говна и палок в полном хаосе построил вот ту структуру. Саша – акула, який просто тащить компанію. Завдяки тобі я відкрила свій потенціал байерський. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики. І дивіться, нас дуже чекає багато контенту, я вам обіцяю. Що стосовно мене, я не SEO, я не операційний директор. Вже як 1,5 роки я займаюся і веду NDA-проекти. Це диверсифікація, це масштабування. У нас досить великий холдинг, в нас дуже багато ресурсів, і ми розуміємо, що ми можемо їх використовувати правильним чином. Тому я думаю, що багато про це сьогодні не розказувати. Ми випустимо інтерв'ю, запишемо, і я вам більш детально про це розкажу. А сьогодні ми повертаємося до Саші, SEO. Хочеться трошечки зібрати фідбеків у команди, тому let's go! Я думаю, що слава про Сашу, вона йде поперед нього, тому кожна людина в компанії, не тільки в компанії, на ринку в цілому знає про нього. Саша ніколи не був фронтменом. Більшість байерів навіть не знали, як він виглядає, як звучить його голос. Але той вплив, який він дає на компанію, він набагато більший і ширший, ніж більшість думає. Найспокійніша людина, яку я тільки знаю, і наймудріша. І людина, на яку можна завжди прийти, йому на нього покластися і знати, що він завжди знайде рішення правильне і допоможе його знайти всій компанії, тобі персонально. Візіонер, знаєш. Великі зміни, покращення і певною мірою регуляція всіх процесів, особливо в операційному відділі, якраз таки припала на той момент, коли він і з'явився у нас. Сьогодні з нами Саша, наш SEO компанії. Для всіх це стане таким відкриттям. І сьогодні ми з ним поспілкуємося як людина, як спеціаліст. Та в загальному, скільки у нас часу вже в компанії, які етапи він тут проходив. І ця людина для мене дуже великий вклад зробила, в мене вклад зробила. Тому я вважаю, що цю людину пора вже відкривати вам. Саш, привіт! Привіт, Віка. Для мене це також якесь нове відкриття себе, бо я дуже довго не міг вирішити, що я хочу це робити, але компанія потребує, тому ми починаємо цю якусь нову еру нашого контенту. Давай почнемо з малого. Скільки часу ти в Devils? Я в Devils друга моя каденція. Вперше я був у 19-му році, 19-20 рік, а потім повернувся у 23-му. Тобто в сумі 2 каденцій вже 3,5 роки. Ти коли прийшов в Traffic Devils, можна сказати, разом прийшли з іншої компанії, і на той момент ти заливав не дуже довго, і в якийсь момент перейшов там на роль тімліда, я була в твоїй команді як байер. Скажи, чому ти відмовився заливати сам трафік? Якщо ми повернемось в ті роки, то взагалі мені не дуже подобалось заливати трафік.
Я розумів механіку, розумів математику, розумів, як це все працює, експериментував з цим, але я розумів, що це не моє. Я люблю просто бізнес, люблю процеси, люблю щось створювати. А трафік для мене це якась зрозуміла рутинна робота. Ти маєш бути дуже зосередженим, ти маєш постійно бути в темі, постійно запускатись. А бізнес – це щось про креативність, щось нове, щось створювати, якісь нові підрозділи, якісь нові юніти. І я з цією думкою з дитинства жив, що я хочу бути в бізнесі, точно не в трафіку. Трафік Девілс на той час для мене був як якимось простором для креативу, бо не було нічого. Слобож всім казав, вибирайте тачки на наступний місяць. У нас не було процесів, не було інфри. Я сам купився на енергію Саші. І зараз ця енергія нас продовжує вести вперед. Але з точки зору бізнесу ми були досить далекі від команд, які навіть зараз ми вважаємо маленькими. Ми навіть тоді цього не мали. І це викликало дуже багато питань в мене внутрішніх, а чому ми це не робимо? І я вважаю себе однією з перших людей, яка казала Слобожу, чувак, давай будемо щось робити, давай будемо брати окремих людей, виділених на всі відділи. Тобто давай щось створювати. Що найбільше запам'яталося тобі з цього часу, з 19 по 20 рік, коли ти в нас був? Тому що ти з 20-го року від нас пішов, і ми зараз до цього повернемося. Хотілося б відкрити, чому. Але все рівно, ти ж коли прийшов в 23-му, якщо подивитись на 19-20, що тобі в цьому році найбільше запам'яталось? Це був рік хаслу. Це був рік того, Апероль, коли ми дуже кальян. молоді, у нас не було якихось там правил, принципів, якісь відривні тусовки. Тобто це була якась така двіжуха однодумців, був енергійний Слобож. Був такий, для мене це хаос, який ви, в принципі, пронесли дуже довго. Навіть коли я повернувся, це вся двіжуха і залишилась в такому ж хаосі. Тому 19-20 – це такий початок істинного хаосу, я би назвав тоді. Давай повернемось до питання, чому ти нас покинув? Хотілося б більш детальніше зупинитись на цьому питанні, тому що потім буде питання, чому ти повернувся. Дивись, я покинув ТД, якщо ми згадаємо, через надмірну позицію з приводу того, що ми маємо вихвалятися. Я розумів, що це для нас несе якісь ризики. Також в мене були внутрішні проблеми з Сашою з точки зору менеджменту, з точки зору якихось процесів. Я розумів, що для мене те, що ми робимо, може бути дещо деструктивно і неправильно. Тому ми в якийсь час поспілкувалися з Сашою, і я йому відкрито сказав, що я йду робити свою команду. Я бажаю всім гарного шляху, успіху і так далі. Я розділив свою власну команду. Хорошого. Ти стала тим лідом. І далі я відійшов від ТД. Але я ще десь місяця-півтори приїжджав, саппортив так, щоб все було окей, бо було таке, що Саня дзвонив, казав, все погано, давай щось. Давай якось це виправляти. Так то це було так. Ми зараз йдемо до Саші в кабінет. Треба обов'язково стукати, тому що не можна нарушувати тишину цієї людини. Да-да. Так, зараз ми у Саші в кабінеті. Це таке його дітище. Скільки часу ти тут проводиш? Годин 8-10 на день. Чому акула? Акула, на одному з проєктів було прийнято по NDA не назватися іменними прізвищами, тому мені обрали Акула, бо були зайняті ініціали АК. Зараз в мене в ТД АК підписаний профіль, а тоді була Акула, бо це мої ініціали, просто продовжені з прізвищем, тому і була Акула. Але взагалі, скільки часу знаю, то дуже асоціюю якраз тебе з акулою. Це перший момент. А другий момент – це те, що люди, навіть, якщо ти до них підійдеш і скажеш там Саша, то вони будуть думати, який Саша. Якщо ти скажеш акула, то вони зразу будуть розуміти, про кого це. У нас, в принципі, в компанії якісь меми є про людей, тобто якісь неймінги. В тебе там «Привіт, як справи», у нас є там бронз, є якісь, і меми локальні, є бабурєк. Можна я трошки полажу? Тільки сьогодні, так то я тобі не дуже це дозволяю. Чому кола?
нескінченний шлях втрати ваги. І я вважаю, що кола – це один із замінників солодкого для мене. Ну, кола без цукру. Дивись, маленька предісторія. Ми коли були в іншому офісі, до цього офісу, у Саші була така велика поличка. Я завжди мріяла про неї розказати, тому що там дуже-дуже багато баночок. Де баночки? Баночки тут, вони десь на цій шухляді, десь ще в коробках. Ага. Тобто це все історія про якесь здоров'я. Допомагає? Гриби. Ну, так, з грибами трошки експериментую, це не якась там движуха, де я А що можеш сказати по стану взагалі? Міняється чи ні? Ні, ну я намагаюся просто створювати якийсь один концепт, в якому я рухаюсь. В принципі, ми про це вже говорили з тобою. І я вважаю, що там мікродозінг або якісь правильні мікроелементи, які я додаю, якісь добавки, вони просто дають мені гарний цей шлях, і я не відслідковую, це був мікродозінг, чи це був, не знаю, там якась омега, чи ельтиразин, або ще Ну щось. так, всього по чуть-чуть. Якщо я, наприклад, або сижу знову, то там Google Meet, або там займака, да, і в мене немає потреби там чи камеру, чи мікрофон. Чому от в тебе ось так? Картинка, звук. Ну, бо я вважаю, що там 70% моєї роботи – це про картинку, про розмови, про те, як мене сприймають люди. Я не можу там в багатьох випадках, не знаю, проявитися в такому спілкуванні офлайн, тому я проявляюсь десь онлайн. А це справа, ну, люди ж помічають якісь там нюанси, які є. Тобто там гарний звук, гарна картинка, гарний, не знаю, фон. Краще заходить, сприймається. Так, гарне світло. Ну, я завжди стараюсь вдягатись, тому що я розумію, що мені потрібно виглядати завжди окей, завжди впевнено на стилі і так далі. Тому я створюю тут простір, в якому мені комфортно. Які в тебе редфлаги? От прям, якщо ти в кабінеті, що не повинно бути на столі, можливо, є, що тебе бісить. Я знаю один кейс, бо я такий нагльониш, але я вже навчилась стукати. Раніше в мене було просто відкрити двері ку-ку, отак зробити. Я розумію, а якби до мене так заходили, мене б це не то, щоб напрягало, я б, мабуть, вже чимось кинула. Я так розумію, в тебе вже такий накип був, такий, не думаєш, ну вона, типу, це сама колись зрозуміє чи ні? Ну, в принципі, ти відповіла на питання, коли не стукають, бо я розумію, що я втрачаю концентрацію, я завжди намагаюся на дзвінках бути максимально сфокусованим, не втрачати контекст і так далі. І мене можуть вибити такі речі, як там хтось постукає, щось запитає. Тобто завжди ми намагаємося створити так, щоб, якщо потрібна якась офлайн-зустріч, то ми через календарик, все, я собі розумію, що в мене це буде, я до цього готовий, і ми так їдемо. Бо коли це якісь, коли йдуть, якась двіжуха відбувається, досить важко там тримати концентрацію. Я знаю, що ти лютий фанат Стоніка. Прям лютий. Трошки. Трошки? Трошки. Це, наприклад, колекція вийшла 3 дні тому, і вона вже завтра до тебе приїде. Це трошки? Ну, не так. Я, звичайно, наважуюсь на це рішення. Я слідкую за тим, що випускає Стон. Це була якась моя, не знаю, дитяча мрія. Я дивився на хлопців, які там були старшими там, на 10 років. Вони там Вони вже в Стоніка ходили? Вони купляли нові речі Стоніка. А Стонік давно популярний. Я не знаю. Так. І я дивився такий, з ким треба бути, щоб купляти нові речі Стоніка. Бо ми вдягалися завжди на секондах. Це колись там, коли ти якимось міфічним чином дістаєш цей Стонік з цим патчем, ти кайфуєш, ти на своєму небі. Так. Кофта вже така простірана, але бірочка. І ти дивишся на людей, які ходять в чомусь новому, і ти такий, я колись туди прийду. І, до речі, зараз це, напевно, єдине, що мене, від чого я отримую емоцію там, з точки зору там, якогось матеріального, не знаю, це от, там, речі Stone Island і все, напевно. Тобто все інше мене не визиває там ніяких подорожі? емоцій. Ну, вже якось, мені здається, цей дофаміновий, адреналіновий ефект втрачений. Той час, коли ти не був в ТД, тобто між 20-м і 23-м роком, що ти для себе зрозумів, тому що ти будував свою команду, в тебе вона була дійсно успішною, у вас був корпоратив, тобто, я не знаю, Турція чи Єгипет? Ні, у нас був в Єгипті раніше навіть, чим був в нас, так. Самих Traffic Devils, так, у нас було раніше. Ви були команда не медійна, але у вас була така тісна команда, яка вела об'єм на трафік. Що ти виніс з цього часу для себе? Ну, для мене це досить важливий час в моєму житті. Це час, в якому я здобув безліч уроків. Це час, коли я будував свою команду, думаючи, що цей світ – це світ рожевих поні та солодкої вати. Тобто я думав, що я зараз побудую сімейну команду,
нам не потрібно буде багато людей, ми будемо заробляти всі гроші світу і так далі. Тобто я розумів, що коли я заходив в цю команду, розумів, що я втрачу там всіх своїх друзів, які сюди зайдуть. І так і вийшло там десь через 1,5 чи 2 роки, як команда закінчила своє існування. Я зрозумів, що люди однакові у всіх місцях. Я зрозумів, що це помилка мого мислення, і мені потрібно будувати себе як гравця якоїсь команди, яку я вже знаю. І тобто цих 3 роки це для мене там топ-помилок по менеджменту, по роботі, по вірі в людей, по роботі з кредитними коштами. Ну, все, що можна було прожити, на тому рівні, тому мені, я все прожив і зрозумів, що можна йти далі з меншою кількістю помилок. Отак. Давай тоді повернемось тепер до 23-го року. Ти до нас прийшов. Ми плани 100% прикріпимо, тому що я навіть зараз в голові почала згадувати, що ти прописував, і там досить така цікава історія. Навіть та ідея стосовно холдингу, тому що в ринку дуже багато дуже багато є команд, які там позиціонують себе як холдинг. Я вже не люблю це слово. Я чесно теж, тому що вже все на подобається. кожному кроці холдинг. Але, на жаль, я чітко розумію, що дуже багато, велика кількість людей не розуміють поняття, що таке холдинг. Тому що вони вважають, якщо в них там є 20 операційних відділів і 20 команд, наприклад, то це холдинг. Але воно ж по факту ні. Тому що те, що є зараз в нас на сьогоднішній день, я розумію, що це холдинг, просто це вже слово, знаєш. Да, воно приїлося, ми просто компанія. Компанія. Так, можливо. Інк. Або завод, так, можливо. Завод мені подобається. Що було важче всього в 23-му році? Точно була б тебе недовіра в цей рік ще, знаєш, ти так акуратно до нас придивлявся. Найважче в 23-му році було, так, ти права, довіритись 100%. Також було важко спробувати охопити все, що відбувалося в компанії. 23-й це для мене була така якась стабілізація, як це в якісь рамки зібрати, що з цього зробити, які процеси можна налаштувати. Я розумів, що нам вже тоді не вистачало операційних відділів і людей, і якщо ми їх доберемо, ми будемо заробляти більше. Тобто, якщо ми повернемося зараз і тоді, ніби склад залишився тим же, але операційки було набагато більше, і це нас сильно бустануло. Так, я зараз якраз хочу про буст розказати, тому що якщо казати про 23-й рік, то це був рік стабілізації від хаосу до хоча б якогось адекватного процесінгу всіх відділів, правильних людей на своїх місцях по відділах. І 24-му році, завдяки 23-му році, ми змогли перейти там в точку Б, коли ми могли собі дозволити якісь там нові партнерства, якісь стартапи, ми могли тестити, ми могли набивати шишки нові там. Це якраз був перехідний етап до холдингу. Тобто це був рік, коли ми набували багато партнерств, і зараз ми намагаємося не створити ще безліч кількості організмів. Ми намагаємося, але так, це є питання. І оцих 2 роки я розумію, що ми 24-й ми заходили в цю холдингову історію, 25-й ми вже її повноцінно розвиваємо. У нас є одна особливість в компанії, ім'я цієї особливості Саша Слобоженко, так, тому це, мені здається, ніколи не закінчиться. Ми завжди будемо з кошиком, який переповнений якимись ідеями, проектами. Що ти на це скажеш? Тобто, з однієї сторони, якщо подивитися, це окей. Тобто ми серед 10 різних проєктів, які тестимо, ми відсікаємо ті, які нам не потрібні, і те, що там стріляє, ми це вже масштабуємо. Але з іншої сторони, такі новий проєкт. Мені здається, що це все якийсь еволюційний процес нашої компанії. Бо коли ми починали працювати, у Саші був запит на те, що в мене є багато ідей, але я не розумію, як їх реалізовувати всередині Traffic Devils. Зараз в нас є ресурси, щоб їх реалізовувати, але зараз, мені здається, Саша почав більше це фільтрувати. Тобто ми вже заходимо, цих 2 роки ми там набирали, помилялись, були успіхи, помилялись, успіхи і так далі. Тобто ці, як зазвичай буває качелі-каруселі. І зараз ніби прийшов якийсь момент дорослішання і компанії, і Саші, коли ми починаємо фільтрувати, а точно ми маємо в це вписуватись, чи це наш домен, чи це цікавий нам проект, як його правильно
вирахувати, як його інтегрувати в нашу інфраструктуру. Тобто ми задаємо вже набагато більше питань, ніж раніше. Ми з 2 колів вже ми щось Трошки стартуємо. більше контексту. Стартуємо, починаємо щось вписуємось, кудись інвестуємо. Тобто зараз ми ніби просто стаємо зрілішими. Саш, скажи, будь ласка, в 23-му році, коли ти до нас прийшов, скільки людей було в Devils? Ну, мені здається, по відчуттям, і наскільки я пам'ятаю, десь до 300 людей, десь 290 було щось таке. І тому мені ж було цікаво потестити цей формат, як керувати такою кількістю людей. Угу. Якщо, подожди, зупинись. Як то? Як де? Саш, у нас більше вже 30 команд медіабайнгу. В нас керівник медіабайнгу Бронз. Бронз Сіміо. Під його керівництвом працює понад 30 медіабаїнгових команд із різних джерел трафіку. Він знаходить точки зростання та формує стратегічні запити для операційних відділів, які забезпечують стабільний скейл трафіку для партнерів. У 2024 році результати баїнгу перевищили 1 мільйон FTD. Це одне із твоїх рішень, до яких ми також перейдемо. Хотілося, щоб ти більш зі своєї сторони розказав, тому що ми на той час точно не розуміли, яку людину можна поставити на позицію хеда медіабайнга. Але ти якраз був цією людиною, яка нас впевнила, що це самий класний вибір, і воно дійсно так вийшло. Бронз – це історія про не експеримент, а про інтуїцію, чуйку, яка була в мене. Коли я дізнався, що він є всередині, що він вже працює, в нього був інший напрямок, я розумів, що цей чувак має бути хедом медіабайнгу. Я якось це вам продавлював, і там десь місяць чи півтора мені знадобилося, і ми поставили його на цю позицію. І тоді в нього було десь біля 10 команд, десь 12, щось такий був якийсь об'єм. А зараз це 30 команд, це безліч проєктів, в які він залучений. Це історія про велику команду, яка сапортить самого Бронса, бо в нього є історія про цю творчість, про те, що він людина, яка може закохуватись, бути дуже емпатичним, може кайфувати від самого процесу. Його треба направляти, це його запал в правильні місця. Він сам себе вже досить... людина. Творчість, так. Він сам себе дуже контролює вже за цей час. Тобто я бачу його трансформацію з творчості хаосу в щось таке більш структуроване, але все рівно з великою кількістю творчості і хаосу. Тому Бронз зараз це 30 команд, це безліч проєктів, як я сказав, і це людина, яка тримає на собі, це, як би сказав, AI-байнгу, я б його так назвав. AI-байнгу? Так. Тобто він людина, яка в собі генерує, в собі концентрує все, що є в нашому байнгу. Тобто кладязь знань. В тебе є ще декілька дуже вдалих рішень у нас в компанії. Це Даня, це Аня. Ну, кстати, ми біля Даніного кабінету, може ми прогуляємося. Пішли. Так вийшло. Можемо зупинитися в нього в кабінеті, так? Так. Даня. Є, знаєш що? На контрасті. Цікаво. Це коли приходять до Дані люди, да? Незвичний. Я сам кожен ранок сиджу на цьому стульчику, до речі. Серйозно? Ну, я приходжу, я так і роблю обход по офісу, сиджаю тут. Ну це реально страшно. Ну, напряжоночка, але. Даня CBDO виріс усередині компанії та пройшов шлях від виконавця до топ-менеджера. Під його керівництвом було масштабовано партнерську мережу із 300 до 1000 плюс активних партнерів. Він вибудував унікальну командну структуру та впровадив підходи, які прискорили зростання Devils. Даня – це головний наш нетворкер, головний по роботі з партнерами, наш CBDO. В нього також велика команда, біля 20 людей. І я розумію, що це було там рішення, яке було там для всіх також досить там ризикове, для Дані в першу чергу. Він новачок був. Даня до нас приєднався десь за тиждень до повномасштабної війни, але він розкрився дуже сильно. І от якраз твоє рішення. Ну, тобто, дивлячись з твоєї розповіді, він рік як працював тоді в ТД, і він досить сильно переживав з прикладу свого там досвіду, експертності, як це все буде. І
Шляхом діалогів, якихось майбутніх планів, обговорень, ми прийшли до того, що йому треба затестити. І ось уже скільки? 2,5 роки, як Даня на цій позиції. У нас є Аня. Аня – COO. До своєї поточної ролі 2 роки керувала креативним відділом із 100 плюс фахівцями, де сформувала ефективну систему продакшену, стандарти швидкості та якості. Результат – майже 100 тисяч креативів на рік. Я б хотіла, щоб ти від себе розказав більш детальніше, тому що це був також твій вибір людини, в тому числі і твоє бачення, як має виглядати креативний відділ. Тому що до твого приходу в нас були як дизайн-відділ, моушен відділ, завод по креативах, де хаотично ставилися ТЗшки, де не було ніякої аналітики. Я б хотіла, щоб ти зараз про цей відділ розказав, і саме про Аню, тому що Ані чекає історія нова вже. Якраз відповімо на питання, а хто ж далі операційний директор. Тому... Так, Аня, це був вибір якийсь також історичний, коли з нею працював. Я знав, що вона існує в іншій компанії, і я розумів, що ми можемо якось дістати, поспілкуватися з нею. У нас вийшло там по рекомендації вийти з нею на діалог. І в основному всю роль відіграв Бронз. Тобто в цей момент закохувати в себе, що він досить гарно вміє, і не тільки в себе, а й в компанію, в якій він працює. Тому Влад якось зачепив Аню з точки зору професійності, якогось польоту фантазії. І Аня прийшла на відділ UGC. Це був перший наш такий стартап. Це наш завод по виробництву контенту зараз. Тому Аня випускає, не Аня, а відділ, в якому більше 100 людей, випускає по 10 тисяч. 100 людей. Ви просто уявіть. 100 людей, більше 100 людей креативного відділу на Buying, по суті. Так. Це у нас і Motion, і UGC, і графіка, і маркетинг ресерч в неї там є всередині. А в місяць вони випускають близько 10 тисяч моушн відео і близько, це входить там 2,5 тисячі UGC і інші моушн відео, які ми випускаємо. Там цифри з кожним місяцем все зростають і так, зростають. Це трішки... А коли ще шторми у наших прекрасних джерел, то ще більше ж об'єм зростає під час це не завжди тестів. для нас прям супер добре. Ми вирішуємо цю проблему, як це оптимізувати так, щоб ми набагато краще попадали цією кількістю, цим об'ємом, який ми можемо використати, створити, як краще попадати в правильну цільову аудиторію. Тобто ми розуміємо, що якась частина цього контенту, вона використовується або вона замовляється не зовсім там якісно. У нас проходять воркшопи, ми створюємо канали, де ми навчаємо байерів, а як правильно думати, придумувати з нашими командами. Бо байери звикли, що вони приходять і кажуть, зроби мені круто, а команди кажуть, ми не можемо всім вам зробити круто. Нам треба, щоб в цьому щоб був діалог, а не монолог відділу, що ми вам все придумаємо. Там на співбесідах або Бронз з кимось спілкується, обмін досвідом з якимись командами, з хедами медіабайнгів. І нас інші команди дійсно дякують нам за той контент, який є в спай-сервісах. Компанії економлять бюджет на тому, щоб виробляти контент, і хочуть брати просто контент, який використовуємо ми. Або якийсь там best practice, який є в спай-сервісах. І для нас це дивно, тому що треба створювати, а не брати щось готове, але це вже історія філософії та розвитку кожного бренду. 2 питання є, які мене насправді саму більш турбують. Перше, ми ж все рівно як компанія робимо зріз по ринку, знаємо які ходять плітки, що можуть говорити. Перше, це те, що ми не даємо зростати людям. Мене це болить особисто. Якщо подивитись в загальному на компанію і відсоток, я вважаю, а людей виросло ого-го скільки, насправді. У нас є там CBDO в вигляді Данії, є Deputy CBDO і є Senior BizDev Manager. І ніби це для нього вже якась стеля. Але ми намагаємось придумувати нові позиції не в рамках вже Devils, бо тут якась зрозуміла стала структура, а в рамках інших проєктів. Ми починаємо, дивись, у нас є опція 1, 2, 3, 4, тут можна щось нове почати, тут можна щось нове відкрити. Тобто я розумію, що за людей, які вносять цінність, які не те, що там історично довго в компанії, а які історично довго вносять
цінність цій компанії, за них хочеться триматися, і ми завжди маємо придумувати щось нове. Тобто кожному, я розумію, я не можу це гарантувати і це продумати, бо це неможливо, не можуть бути всі керівниками. І ми не можемо створити таку кількість проєктів, щоб керівники ще росли без Якщо це зупину. Саші сказати, він скаже, зможемо. Так, ми все зможемо, звичайно. Але дивлячись реально, я розумію, що ми шукаємо, у нас є ця концепція пошуку алмазів, пошуку цікавих людей з зірочкою, які можуть проявлятися якось по-іншому. І друге питання. Чи вважаєш ти ТД Devils школою життя? Школа на виживання? Ні, я не вважаю, що це прям школа на виживання. Я вважаю, що Devils – це якийсь лайфстайл. Тобто я розумію, що ми з тобою в роботі завжди. Я розумію, що ми їздимо в якісь відпустки, Але це тільки вихідний але день. це якийсь або вихідний день, і ми все рівно всі в телефоні щось там вирішуємо. Я розумію, що це по команді, з якою я працюю, це погано, так, це не про work-life balance, але це про те, що робота в Devils настільки змішується з життям, що ти просто розумієш, як я без цих людей. Тобто я розумію, що у нас у людей куча відносин на роботі. Тобто ми про те, що Можна робити цей брачка, знаєш? Брачне агентство. Але я розумію, що як по-іншому? Люди тут живуть, тут спілкуються, тут соціалізуються, у нас немає якихось супер правил, якихось регламентів. Для мене ми компанія якогось нового покоління, нового виміру, без кучі якихось незрозумілих рамок. Ми даємо людям свободу. У нас немає, не знаю, якихось тайм-трекерів. Я знаю, що дехто з наших з тобою минулих знайомих трекає людей по камері, як вони заходять в офіс, і якщо на хвилину пізніше, то там якийсь штраф відбувається. Навіть ми з тобою колись писали в журналі, коли ми прибуваємо в офіс. Ми в попередній компанії писали, арбітражна компанія, я байер, ти байер. Ми заливаємо 24/7. По факту. Тобто ми, приходячи додому, ми розуміємо, що наш інтерес є це, щоб трафік не стопався, об'єм ріс і, собственно, так. І мене дуже так смущав цей момент. Тобто ми приходимо, записуємо в журнал, коли ми прийшли і годину, і коли виходимо. Тому так, для мене Devils – це точно не школа виживання. Можливо, це було колись, так. Але зараз я розумію, що це дуже в 80% спокійний флоу роботи. Ми змогли це стабілізувати. Я розумію, що багатьом людям просто по кайфу знаходитись в цьому контексті. І зловила тільки що на думці, що риторика та у всього сі-левелу, у хедів, вона ж різна. Ми настільки всі різні, різноманітні, що в нас немає одної закалки, ми всю компанію рухаємо по одній закалці. Якщо казати по стихіям, хто ми, і хотіла б зараз теж перейти до тройці, що ти мені більш, як вода, спокійний, урівноважений. Бронз – це земля, така різноманітна, туди-сюди. Я не знаю, є такий вогник, який легко потушить і легко зажечь. А от Слобош – це лісний пожар, який піздець як важко потушити, і в цілому дуже легко отримати. Дивись, в мене філософське, я Сані це казав, філософське відношення до його якихось висловлювань, рішень, темпу і так далі. Я йому завжди кажу, що Сань, в тебе є суперздібність. Я кажу, ти вмієш на якомусь проміжку нашої компанії досить швидко та ефективно піднімати продуктивність. Я кажу, але коли ти використовуєш свою суперздібність часто, ти будеш втрачати людей. І точно так же я розумію, що Саня крутий скіл, але треба вміти ним користуватись правильно. Кожен з вас – це якась, не тільки трійця, давай наша четвірка, ми можемо сказати, скоро буде п'ятірка, і нас багато різних особистостей. Ми являємося фільтром Саші, який має якийсь свій певний погляд на ситуацію та на компанію. Я розумію, що чому компанія якогось нового покоління, бо ми, як менеджери, не транслюємо волю цього власника компанії. У нас немає такого, що ми беремо, так точно виповняємо. Так є. Немає. У нас такого немає. І я розумію, що це і дає нам оцю
голубу таку демократію всередині, де в нас багато там в байингу свободи, де в нас в кожному відділі є багато свободи. І я розумію, що так чи інакше я з кожним із вас граю в якусь гру свою, бо мені під кожного треба підлаштувати. І це все для мене квести, де мені потрібно там когось подружити, десь знайти якісь там спільні історії, щоб люди десь поговорили. Тобто для мене це не завжди я, а я розумію, що там між людьми є щось, мені треба їх з'єднати, і мене там ніби немає, але я розумію, дуже добре відчуваєш. що я там є. Да. Тобто я розумію, що багато чого там відбувається в компанії, і де там хедлайнять інші люди, і я розумію, що це там, ну, я їх просто підвів, і це все відбувається, я такий, ну все, я пішов покурю в свій кабінет, отак. Тобто багато чого там відбувається з моєї сторони, там в якійсь там повній тіні, де цього не видно. Тому ви для мене як гарні друзі та гарна команда. Нещодавно була така історія, спілкувалася з Бронсом, якраз виходила на дзвінок з Байером, PPC-шником. Він там колись у нас працював, десь 3-4 роки тому він у нас працював, потім ми з ним зв'язалися для того, щоб в цілому поспілкуватися, обмінятися якимось досвідом, запитатися в нього, чому він там до нас не повертається, тому що для нас це важливо, і ми зараз працюємо над репутацією. І знаєш, що він каже? Він каже, що Вік, типу, вашу команду я дуже поважаю, але не повертаюсь до вас, тому що ви мене асоціюєтесь там з Фейсбуком, онлі Фейсбуком. В нього асоціація іде ще от з тих часів. Хотілося б, щоб ти розкрив стосовно інфраструктури, як нам вдалося її трошки переформатувати не тільки з упором на Фейсбук, тому що в нас є ж команди, які всередині Devils, які OnlyFB, там є INAP, є ще інші історії. У нас екосистема підстроєна під ФБ, це так. Але поряд ми будуємо багато різних екосистем під сорси. Навіть якщо це якісь персональні запити, у нас є багато людей, які кажуть, мені не потрібна команда, мені потрібні тільки помічники і якийсь гарний сетап під мене. Ми виділяємо людей, ми створюємо всю інфраструктуру під цю одиницю. Тобто я розумію, що навіть в цьому тезисі, що я до вас прийду і нічого не зміниться, ви під мене нічого не побудуєте, це наразі не є правдою. Чому? Бо ми виділяємо менеджера, який повністю веде людину по нашій екосистемі, який створює під нею нові підрозділи, ми відкриваємо нові позиції. Тому Facebook, так, це історично, якби ми з нього починали. Зараз ми будуємо по ЮАКу, по ІНАПу приватні там рішення, приватні атрибуції, тобто все намагаємось занішувати так, щоб людини було УТП, чому він заробляє якусь N-суму, а в інших командах він заробляє якісь інші суми. Тобто наша головна задача – персоналізуватись в цьому холдинговому форматі, якому нібито все має бути суто по процесам, і ти не можеш під нього підлаштуватись. Ми намагаємось створити оцей креативний простір, в якому система підлаштовується під співробітника з якимись особливими скілами. Угу. Ну і плюс того, що в нас є велика кількість команд розробників, тобто ми не масштабуємо одну команду, а навпаки диверсифікуємося, щоб були якісь унікальні рішення, і ми могли команди, в тому числі по ЯНАПу, по ЮАКу, максимально забезпечувати об'ємом ап. Кожна з цих команд, вона конкурує між собою. Тобто всередині нас є якийсь зовнішній ринок, в якому є багато там наших конкурентів, партнерів і так далі, які працюють з трафом. І всередині нас є велика кількість команд, які співпрацюють з різними сорсами, і всередині команд розробки є також конкуренція. Тобто у нас є таке, що, наприклад, один лідер в розробці може знаходити якийсь більш там адаптивний підхід в комунікації і надавати командам якісь там кращі рішення. А ми розуміємо, що інший лідер, він працює зовсім по-іншому, він випускає взагалом гарний продукт. І він не входить в ці персональні там історії продажу, а хтось уходить. Ну і я розумію, що це конкуренція, ми за нею йшли. Ми зайшли за тим, щоб всередині нас ці сутності в вигляді команд, вони між собою конкурували також. І це був відкритий ринок всередині нашої екосистеми. Ми, звичайно, регулюємо, щоб не було якихось там жорстких фолів, але загалом ця конкуренція має бути здоровою, і так і виходить, що кожен з цих організмів, він супер унікальний всередині. Дивись, Саш, у нас досить великий досвід вже в Devils про приєднання команд до нас, коли ми забираємо готових команд. Цікаво, як приймаються рішення в форматі того,
які процеси залишати в них там централізованими, а які процеси залишати автономними? Тобто тут як приймаються рішення? Ну, кожна команда – це унікальний кейс. Перше, ми надаємо там можливість, як я вже казав, там підключення до нашого AI-байнгу у вигляді бронса. Але багато команд, які я бачу, вони бояться, що вони прийдуть там в ТД, в них щось там заберуть, вкрадуть, десь реалізують. Ну, це якась така загальна, не тільки, мені здається, там з приводу ТД, а з інших там наших конкурентів, що коли туди приходиш, тебе там щось забирають, і ти там не перформиш. Ну, тобто забирають якусь там ідею, напрацювання і так далі. А ми розуміємо, що розвиваючи все, що в нас є всередині, те, що я казав про цей живий ринок конкуренції, де команди байнгові конкурують, розробники конкурують, ми намагаємося створити середовище, в якому кожна команда і байнгова також залишається унікальною. Тобто Бронз може сапортити цю команду там якимись ідеями, але команда сама приймає рішення, вона це реалізовує чи ні. Все показує результат в вигляді цифр, табличок в Excel, а все, що відбувається поміж табличок, це Devil's як супермаркет. Тобто команда приходить, ми показуємо, чувак, дивись, у нас є така послуга. І ми готові під тебе її десь підналаштувати, щось там додати і так далі, але ти сам обираєш, ти користуєшся нею чи не користуєшся. Ми завжди працюємо над збереженням цієї конфіденційної інформації, адже всі напрацювання байнгу, воно в першу чергу в їх голові, ми ніколи не ліземо, а що там в тебе, як ти там запускаєш, такої історії немає. А ми намагаємось надати оцей якісний сервіс і працювати над цим сервісом. Тому з питання там щодо операційки, як ми її масштабуємо, ми масштабуємо в залежності від потребності команди. Тобто ми розуміємо, що у нас якийсь час там моушн-дизайнери, вони були загальні на всі команди. І в нас дуже страдала якість. Тобто ми розуміємо, що там якийсь байер замовляє там 100 відео, якийсь замовляє 2 відео, і той, що 2, може чекати дуже довго, бо є якась черга. І коли ми персоналізували цей підхід, так, ми десь там з байерами входимо в стосунки, де ми відправляємо цей кост на моушена в рахунок байера. Тобто це не персональні його, звичайно, гроші, а це гроші, які він витрачає там як на трав. І таким чином ми обігруємо навантаження, де кожна команда розуміє, що, наприклад, ми перформимо круто там в UGC чи в моушені, нам треба там 5-7 моушенів. Круто робимо, тобто ми наймаємо, хайримо, ведемо цих людей і створюємо їм навантаження, яке потрібно цій команді. А іншій команді, наприклад, нічого не потрібно. Або потрібен один моушен. Да. І всі команди адаптуються таким чином, і ми адаптуємось під це навантаження. І ми масштабуємось в залежності від потреб кожної команди. І команда внутрі займається саморегулюванням. Угу. Тут якраз саме час підійти, мабуть, до Devil's Capital. Чому? Тому що навіть коли там була на якійсь конференції, чи мене знайомі питаються про Devil's Capital, і в них все рівно якась асоціація only інвестицій. Тобто вони собі як сприйняли Devil's Capital. Вони приходять до нас, ми такі класні, прекрасні, даємо гроші і розвиваємося. З чого і звідки взялось Devil's Capital, чому прийнялось таке рішення. І хотілося б трошки більше, щоб ти розкрив для глядачів. Ми вийшли з форматом, який досить молодий та незрозумілий для цього ринку. Тобто ми вийшли з форматом, який ринок сприймає якісь великі інвестиції, якісь там ради директорів, щось там, ще якусь двіжуху і так далі. Але насправді ми вийшли в формат, в якому ми розуміємо якісь свої залежності від рекрутації всередині компанії, що ми не можемо рости там безліч часу, бо у нас там є якась там бренд, є конкуренція, бренди становляться все більше і більше, масштабуються. І ми ростемо не так, як нам хочеться, не так швидко. І ми розуміємо, що є якийсь ще прошарок ринку в вигляді команд, які менші за нас, яким потрібно десь більше експертизи, більше знань, більше того. Не про гроші. Гроші в них вже є. В них вже є якісь оберти, в них є якісь там профіти, тобто в них все окей. Але ми розуміємо, як це масштабнути. І наша задача як компанії, тобто ми ж не про англійські якісь інвестиції, не про благодійність, ми про те, як захопити більше ринку. І ринок ми маємо захоплювати або рекрутацію всередині, або побудовою стосунків з командами, які менші нас, з меншими там інфраструктурою, знаннями, досвідом. Тобто ми хочемо надати командам ось цю доступ до супермаркету всередині Devil's та дати змогу не створювати та не то, що створювати, а не робити тих помилок, 100%. які ми вже зробили. Тобто не платити за це грошима. Ми вже можемо попередити їх в багатьох кейсах, що в них буде відбуватися, що робити не потрібно. І таким чином
Devils Capital – це більше про формат співпраці цього сильного, я не знаю, сильного плеча, можемо це так назвати, в якому Старший брат. старший брат, так, в якому ми надаємо експертизу, ми надаємо доступ, але ми хочемо, щоб ця структура, вона всередині себе розвивалася, а не була залежна від Devils. Тобто ми надаємо щось, і кожна команда сама обирає, хочу чи не хочу це робити. І ми намагаємося зробити так, щоб це рішення нікого не обтяжувало. Тобто ми завжди дивимося, так, а що ми тут можемо докрутити в них, що їм порадити так, щоб вони зробили цей буст, там, не знаю, з якогось там невеликої кількості ревеню до там X2, X3, X4. Бо ми розуміємо, що нам там рости іксами вже дуже тяжко, а командам, які менше нас, якісь локальні, там 7-10 людей, їм якраз цей формат окей. Тобто їм окей, коли ми даємо їм якесь рішення, в яке вони заходять і довго-довго по ньому йдуть. Ми зараз якраз знаходимося в кабінеті, в якому ми збираємося всі разом, великою командою. Деякі люди підключаються до нас на відеозв'язок, і ми як зранку заходимо, так і ввечері виходимо. Тут відбуваються у нас стратегічні сесії, тут квартальні звіти, тут п'ятничні стінки, обговорення, генерація ідей, затвердження планів. Це було ведення з твоєї сторони, тобто ведення стратегічних сесій, звітів. Хотілося б почути від тебе, як повпливало з твоєї сторони на нас ця історія, і як в нас відбувається тут день. Відповідаючи на стратегічні сесії та ці нововведення, я скажу, що ми ще в процесі налаштування цього всього. Другий рік. Так. Це процес не швидкий. Ми намагаємося координувати всіх. Тобто ми намагаємося створити якийсь однаковий інформаційний простір, в якому інфа не буде втрачатись. Тому що раніше, коли ми починали щось реформувати і змінювати на той час в ТД, зараз в Devils, я розумів, що ми себе обмежуємо в тому, щоб допускати людей до якогось цього брейншторму, до того, щоб генерувати якісь нові ідеї. І з часом у нас було спочатку троє, ми сиділи, ти, я і Саша, а потім ми почали додавати, там був бронз, потім проджекти, і все більше і більше і більше людей додається до таких якби ритуалів, де ми синхронізуємося в тому, що компанія їде в одному напрямку. І ми намагаємося це створити культуру вільного висловлювання, тобто, що люди генерують якісь ідеї, не боючись, що в них буде якась критика. І таким чином ми створюємо якісь нові рішення в рамках Devils, або приймаємо рішення там по не знаю, оптимізації чогось, або по те, що я казав, по-новому, бо у проджектів є дуже багато контексту, більш глибокого, ніж навіть є в нас. Тобто, я розумію, що мені потрібно багато часу, щоб кудись поглиблюватись. Для цього в мене є команда проджектів, які глибше в діалогах, в процесах, в цифрах, ніж я, і вони дають релевантну картинку, щоб не було такого, що десь йде відрив від реальності, ми не розуміємо, як є насправді. Саш, ще таке запитання, знаєш, Саша в нас, він взагалі такий людина ризику. Все, що пов'язане з арбітражем трафіку, взагалі це все ризикована історія, і дуже деколи приходиться приймати рішення там швидко. Як ти відносишся до цього? Тобто ти швидко приймаєш рішення, чи тобі навпаки потрібно обдумати все, щоб це рішення було більш правильним? Давай так, дивлячись, який масштаб рішення, про що ми говоримо. Якщо це якісь локальні рішення, де для мене це там тест, експерименти, я розумію, які в цього є ризики, я приймаю його досить швидко. Я розумію, на що я можу йти. А якщо це щось велике, а компанія вже велика, тому коли ми ризикуємо багато чим, я завжди намагаюся це відстопати і надати безліч аргументів, чому не потрібно. Але це не завжди, ситуація не завжди зважає на мене, тому ми багато де ризикуємо і багато де помиляємось, багато де отримуємо перемогу з цими ризиками. Але для мене шлях такої великої компанії має під собою розуміння ризику і не створювати велику кількість ризиків на короткій дистанції. Це розуміють всі. Тобто ми не приймаємо це рішення якось рублячи через плече. Тому ми намагаємося зібрати аргументи, зважити і сказати, окей, на цей ризик ми йдемо. Але коли ми в якомусь хаосі починаємо щось робити, він рейт не дуже високий. Є, без цього нікуди.
Так, тому, мабуть, і створений в нас, знаєш, відділ NDA-проєктів. Ризикуйте, як то кажуть. Так, ну для мене це якось дуже органічно. Я розумію, що от історія з таким от стартап R&D інкубатором проєктів, яким зараз в більшості займаєшся ти, це якась і віддушина для тебе, і віддушина для Саші. Для мене це віддушина. Ви там безкінечно щось придумуєте, ризикуєте, перформите. Я розумію, що для мене це гарний кейс, де у вас є ваша зона відповідальності. Я такий, все, займайтеся. Я розумію, що коли там буде успіх, ну, якщо ми будемо бачити, що проєкт росте, з ним все гуд, і він вже потребує якоїсь системної, лонгової стратегії та роботи на дистанції, цей проєкт буде передаватися до мене, і я собі буду розуміти, що, як мені там треба вже налаштувати, щоб воно їхало довше. Ти тільки що проговорив, що там на стратегічних сесіях з кожним разом в нас все більше і більше. І що я вважаю класно і відкритим, це те, що з нами проджекти на стратегічних сесіях, і вони абсолютно там на всіх наших плануваннях, ідеях вони знаходяться. І хотілося б задати питання саме про проджектів. Що ти про них скажеш як команду, наскільки вони імпактні, наскільки вони допомагають зростати команді? Ну, мені здається, що от я перечислюю людей і рішення по позиціям, які там для мене найважливіші за ці 2,5 роки. Я вважаю, що концепція по роботі з проєктними менеджерами – це одне також з найкращих рішень, яке приймалось. Я розумію, що у нас з тобою був тест там на початку, і ми якось намагалися його там крутити. Ми обрали 2 людей, з якими ми почали щось будувати, якось взаємодіяти. Згодом вони зайняли також керівні посади в інших відділах, і потім ми повністю трансформували концепцію взагалі проджекта. Це не якийсь там класичний айтішний проджект. Це, я розумію, це щось якась суміш бізнес-аналітика, продакт-оунера, проджекта, суперлюдини, яку ми намагаємося створити, насичуючи інформацію всередині Devils. Тобто першою ітерацією, я вважаю, проджекта, який він є зараз, це є проджект, який був у Бронса, Елен. Макс – Head of PMO, виріс усередині Devils і став одним із ключових людей, які сформували проджект-функцію. Від першої ролі координатора до управління повним циклом операційних процесів, між 30+ баїнг-командами та внутрішніми відділами. Під його керівництвом трансляція запитів байерів у структуровані задачі, впровадження нових фіч, балансування навантаження та інтеграція технічних інструментів у роботу команд. Який також згодом буде розкриватися для себе в новому амплуа. І я розумію, що це була перша особистість, перший приклад, як має перформити проджект. Вони розуміють там з контексту наших розмов, тобто ми пишемо там всі дзвінки, всі коли, вони розуміють, де яку проблему треба забрати. Ну, це для мене якась дуже унікальна, дуже унікальний процес, дуже унікальна сущність проджектів, яку нам вдалося створити. І самий формат, як ми їх, я не можу сказати, вирощуємо, як ми їх доводимо до того рівня, коли це стає повністю автономною одиницею. Дуже цікава ще твоя думка стосовно поняття вигорання. Його в основному на всіх там підкастах задають. Також цікаво, як ти мислиш в рамках цього виразу. Ну, я дивлюсь, останнім часом це популярна тема, як ти кажеш, і досить багато людей це відчуває по собі, що вигорання. Ми в компанії всі такі, яке вигорання? Ніякого вигорання не існує, але це насправді не так. Тобто я розумію, що вигорання існує у людей, які не можуть десь переключатися на якісь там фізичні активності, тобто де є робота, яка виснажує тебе настільки, що ти не можеш переключатися, і ти постійно в одному флоу робочому їдеш. Це досить погано. Ти розумієш, що в мене в команді є якісь такі випадки, я намагаюся там людей там на 1, 2, 3 дні кудись відправити. В мене є там, не знаю, кейси, коли я дарую людині там тренування там на півроку, там, от я знаю, що в мене там один колега там дуже любить бокс, я знайшов йому гарний зал, сказав, от, чувак, держи, це тобі, от, іди, займайся. Я бачу по ньому, що він десь в якийсь момент почав
падати по моральному стану. Він не зрозумів. А зараз ні. Ну, падати я бачу по роботі, по якихось реакціях. А зараз я там відслідковую 3-4 тижні. Я бачу, що в нього є якийсь там, ну не прям такий взліт, але я бачу, що в нього є якась Відчувається. позитивна динаміка, він переключається. І я намагаюся по людям, які навколо мене, це трекати. Я б хотів би, щоб там більше людей, більше керівників, не тільки там всередині Devils, а й зовні могли це трекати і в правильний час там не чекати там people-партнерів. Так, у нас є people-партнери, які можуть казати, що там людина вигорання і так далі, але завжди в спілкуванні ти можеш просто сказати, чувак, ти як? Як ти там, не знаю, переїхав, або в тебе там якісь зміни, що ти відчуваєш? Тобто, я завжди намагаюсь бути супер емпатичним для того, щоб зрозуміти, що в людини всередині. Як я називаю це там термін придатності. Тобто я розумію, що я кожне тренування, яке я роблю, я зранку був на боксі, я розумію, що це подовжує мій термін придатності на роботі, що я не вивалюся, не скажу все, я вигорів, я не можу думати. Тобто це просто якийсь процес самопокращення і роботи над собою. Тому вигорання, я розумію, наступає так, якщо ти не контролюєш свій шлях. Якщо ти не контролюєш свій цей робочий флоу, як ти відносишся, ми всі намагаємось відноситись і брати з собою в команду людей супервідповідальних. І я розумію, що деколи я кажу, чувак, ти можеш просто десь, вибачте, проїхатись. Ти можеш десь щось зробити, я це приймаю. Я не кажу, що ти маєш бути самим ідеальним на світі, бо це досить швидко руйнує людей. Мені потрібно, щоб людина, яка приходить, вона працювала зі мною довго, а не вона через 2 місяці сказала, все, я закінчився. Тобто я хочу, щоб ті кадри, яких ми досить важко дістаємо, навчаємо, вкладаємо в них, вони йшли з нами довго. Бо якщо вони будуть йти з нами дуже швидко та ефективно, вони дуже швидко закінчаться. Я це колись казав Саші. Що тебе тримає в компанії? Люди. Якщо перше таке, що спало мені на думку. Це, знаєш, хтось каже, що це банально, тому що, коли це питання запитують, що тебе тримає, люди. Чому? Ми ж можемо піти, знаєш, якусь там психологічну історію. Мене тримає те, що можливо, я потрібен. Це також, можливо, можна розкрити, як я розумію, що в рамках компанії я намагаюся зробити так, кожен раз я намагаюся зробити так, щоб я не був потрібен. І для мене це завжди як якийсь челендж, як зробити так, щоб все це вирішувалось, так, щоб я не був потрібен. І коли я розумію, що є якийсь новий виклик, я такий, прикольно, щось можна нове покрутити. От я розумію, що я вчора придумав одну ідею, яку я крутив 2 місяці. Я розумію, що я створив простір для себе, тобто я зміг побудувати процеси так, що в мене вистачило часу на те, щоб 2 місяці обдумати якусь думку стосовно того, що я хочу зробити нового в компанії. Компанія для мене – це якась нескінченний потік головоломок. А я дуже люблю, я не знаю, з дитинства люблю їх вирішувати. Я десь сам починаю тонути в якійсь рутині, я намагаюся її делегувати. І намагаюся, щоб цей потік головоломок, якихось нестандартних рішень, він до мене притікав, і я міг в ньому реалізовуватись. Я вмію гарно придумувати рішення, але в мене є, наприклад, проблема з самим екзекюшеном, тобто з виповненням. Тобто я розумію, що мені для того, щоб виконати те, що я придумав, треба ще правильно налаштувати людей. Питання скорості. Так, сам я руками не завжди можу це зробити так якісно, як це можуть зробити люди. Я ж розумію, кому це делегувати, як кому що продати, кому що сказати. Я це все розумію, але так, щоб я придумав і зміг сам ідею реалізувати, такого це дуже складно для мене. Мені треба довго подумати, оформити це рішення і віддати це команді або командам, щоб це можна було реалізувати. Я від цього кайфую, коли ніби я протрекався, все гуд, добре, рішення є, командам подобається, все, ми починаємо це реалізовувати. Тому це якась комбінація цих факторів і залишає мене в компанії. Адже я розумію, що стиль Devils, стиль ринку, в якому ми знаходимося, він завжди мотивує про бабки, якісь піар, медійка, визнання і так далі. Це круто, але це, мені здається, круто на якомусь дуже короткому. Ти розумієш, суть в чому, що якщо подивитись всередині компанії, в офісі, навіть на протязі кожного дня, ми приходимо зранку, йдемо ввечері, люди.
те, що збереглося в зовнішньому світі, оцей хасл, тачки, ракес, кинуть малою палку, ця вся тема, вона так і там залишилась. Тобто в тому році, там, не знаю, в 23-му, давай візьмемо так, вона залишилась зовнішньо. Ніхто взагалі навіть не те, щоб не тямить, там, як всередині. Уявлення немає, що цей хасл, ну він дуже великий процент цього хаслу дійсно відійшло. Зрілість з'явилася. В тому ж самому Саші. Це наша проблема. Це точно не здається, це точно наша проблема. У нас є багато факторів, чому ми не показуємо внутрішню атмосферу, внутрішні моменти. Колись то показались просто. Колись було дуже багато показано, ми отримали за це якісь свої там винагороди. Але я розумію, що всередині у нас, у багатьох вже немає якогось оцього бабки хасл. Тобто я розумію, що для мене просто прикольна двіжуха. Тобто для мене цей лайфстайл, він прикольний. Звичайно, там якісь бенефіти я отримую. Але з точки зору самого, чи мені скажуть, ти кайфуєш від роботи, я завжди кажу да. Я можу в неї десь там трошки стомити, десь якісь там емоціональні якісь історії. Вони Ми бувають живі. завжди, да. Ми живі. Але якщо там взяти відрізок там півроку або там взяти останніх там 9 місяців, я скажу, це був гарний шлях. Тобто мені в ньому подобалось все. Є там якісь там невеликі моменти, які мені не подобаються, але сам цілком загалом, якщо оцінити, все було гуд. Виклики, рішення, драйв, динаміка, команда, як вона розвивається. Дуже люблю розвивати людей. Я дуже люблю дивитися, як вони ростуть, як вони змінюються. Як в них змінюється їх мислення. І ось це все, це як частина мене, тому це мене і тримає. Бліц питання. Команда готувала, не я. 3 слова, якими ти б описав компанію зараз. Ріст, виклик, вайб. Відвага. Відвага, да. Що для тебе ідеальний день SEO? Це мій кожен день, напевно. Можеш розказати, як взагалі починається твій стандартний день? Я прокидаюся, з тривожністю дивлюсь на телефон, нічого не сталося, чи нічого не сталося за цих 8 годин, які я спав, дивлюсь, все окей. Процес, який йде кожного дня, це тренування. Тобто я розумію, що я збираюсь, йду на тренування, у мене там 2 години тренувань, це або бокс, або спортзал, потім я їду додому, снідаю, або їду одразу в офіс, снідаю, і все, далі в мене там день колів. Далі все, що відбувається там з 12 до 9, це взагалі, зазвичай рандом, і я не прогнозую це. Але все, що в ньому відбувається в цьому рандомі, я від цього кайфую. От ввечері ти приходиш, там хтось любить пограти кампи, хтось просто любить позаліпати в YouTube, хтось ще щось. Що ти робиш? Це якесь особисте життя, це час з коханою людиною. Це не завжди виходить, в цього є там куча якихось факторів, чому так. Це, можливо, ігри на компі, так я граю там в Warzone з друзями. Це, можливо, якась вечеря. Тобто це супер така якась від тижня до тижня, це якась однакова рутина, в якій мені окей. Бо я люблю свою рутину, я люблю все побудувати так, щоб весь день мені був в кайф. Так, наступне питання – це твоя фраза, якою ти живеш на роботі. Тобто, яка фраза, яку ти дуже часто вживаєш? Поняв. Все. Хвилинку, я мушу. Так. Так, у Віки є статистика, скільки разів я її У мене написав. немає нової статистики. Я зараз просто в переписці з Сашою в чатику ввожу слово поняв. 1948 разів. Да, десь 2000 разів, тобто десь По 2-3 рази в день. по 2-3 рази в день я пишу цю фразу тільки тобі. Це єдина фраза, яку я ненавиджу, коли мені пишуть Так, поняв. Окей. Наступне питання – це що бісить тебе в людях найбільше всього? Найбільше бісить брехня, найбільше бісить небажання розвиватись. Тобто я розумію, що я одразу починаю цих людей скіпати. Якщо там немає якогось критичного мислення, якщо я
віддаю свою енергію, кажу, блін, дивись, в тебе тут раз, два, три, тобі треба це пофіксити, можна це пофіксити ось так, ось так, ось так, ось так. І потім людина нічого цього не робить. Я такий, ну все, добре, дякую. Для мене це фініш. Я Тобі дальше... дійсно для чого вкладати, якщо людина не чує? Ну так, просто це якісь люди, яким, наприклад, мені не вдалося щось їм донести. Тобто я розумію, що в мене немає коннекту, і далі в нас не буде якоїсь співпраці або якісної комунікації. Окей, і давай таке завершувальне питання. Якби завтра не існувало Devils, чим би займався? Мені дуже імпонує ідея менторства, коучинга. Я дуже хочу там пройти якісь навчання. Я не завжди розумію, що воно мені потрібно, але я хочу хоча б спробувати. Я ніколи не проходив ніяких навчань, я вчився в університеті, так, звичайно, але я ніколи не проходив ніяких там курсів, нічого, і мені внутрішньо відчувається потреба в тому, щоб давати людям, розбирати з ними якісь кейси. Тобто йти зі своїм життєвим досвідом або якимось там світоглядом і допомагати людям розбирати якісь моменти, що в них є в житті, там по професійному росту або по особистому життю. Тобто мені це подобається. Я розумію, що я міг би на цьому заробляти окей, бо я так чи інакше коучу велику кількість своєї топ-команди, тому це гарні якісь кейси, які в мене є, які я можу використовувати, якщо не Devils. Я думаю, що Саші буде багато. Окей, не буду казати багато, буде більше, набагато більше, починаючи від сьогодні. Від цього Я разу. буду, давай будемо казати так. Ти так. будеш. Нам просто цього дуже хочеться. Хочеться команді тебе бачити там, з іншої сторони, відкривати тебе людям, тому що ми розуміємо внесок, ми розуміємо, наскільки твоя позиція і твоє мислення, воно наскільки зараз потрібне зовнішньому світу, тому що хасл, мабуть, вже не в моді. Так як я відчуваю. Бо всі стаємо доросліші, і тому потрібно вже бути, таким. Я думаю, що ми будемо бачити і будемо орієнтуватись на фідбек аудиторії, як вона відреагує, який буде випуск, якщо він буде, які будуть коментарі, і будемо дивитися, що там і як. Тому ласкаво просимо до коментарів. Лайк, підписка, колокольчик. Друзі, дякую вам за увагу, за те, що подивились до кінця. Саш, тобі величезне дякую, що відкрився, Дякую тобі. що позичив нам свої стільці сюди, Так. для того, щоб ми відкрилися. Всім хорошого всього. Дякуємо. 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 Па-па.